Привіт, це коротке звернення до наших глядачів в інтернеті. Розслідування, які ви бачите, робить наша невеличка громадська організація, і нині ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви так само, як і ми, вважаєте це важливим, в описі до цього відео на Ютубі є посилання, за яким ви можете або підписатись на нашу роботу, або просто зробити донейт. Тож, якщо ви хочете і можете нас підтримати, от зараз саме час. Дякую. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Я Бігус. Привіт. Ми тут, як ви знаєте, програма про корупцію. І корупцію ми намагаємось шукати якусь таку побільше, пожирніше. Часто розповідаємо про те, яким чином народні депутати стають, наприклад, мультимільйонерами. Хто монопольку собі влаштував, хто тендерами пройшовся, хто якийсь законопроектик за хабар проштовхує просто під відеонаглядом НАБУ. Коротше, все велично, шалені суми затьмарюють мозок. Але маленькі сумки, малесенькі, вони не менш, а іноді навіть більш показові. Зараз буде історія про дріб'язкове, як для мільйонерів, але просто патентоване скупердяйство і жадібність. Про спроби хоч щось, але доцідити з бюджету. Про «а це під помідорчики». Сподіваюсь, ви знаєте цей анекдот. Коротше, зараз Олександр Курбатов розповість, як нардепи з десятками мільйонів на рахунках та прекрасними будинками у передмісті Києва дотягують собі бюджетну компенсацію ніби за оренду квартирки. Якщо вам хоч колись, хоч на секунду здавалось, що аргумент «цей вже накрався, давайте його оберемо, бо йому більше не треба», здавався адекватним, то дивіться далі. Верховна Рада України. Сюди вся країна обрала 400 з гаком народних депутатів з усіх регіонів. 2/3 з них – офіційні мільйонери. Тут діє правило. Ті, хто не мають власного житла у столиці або 30 кілометрах навколо, можуть отримати компенсацію із бюджету, тобто з грошей платників податків. Щомісяця 20 тисяч гривень на оренду квартири або номеру у готелі «Київ» напроти Верховної Ради. І от виявляється, що ця компенсація за житло найбільше необхідна саме депутатам-мільйонерам. Із 170 депутатів, що її отримують, 120 задекларували мільйони заощаджень. 25 із них, це точно, мають де жити у Києві або його елітному передмісті. Щоб заробити 20 тисяч, лікарю чи вчителю доведеться працювати кілька місяців. Інша справа – Руслан Демчак, один із найбагатших народних депутатів. Власник 133 мільйонів у 2015-му і 136 мільйонів у 2017-му. Усі ці роки і по сьогодні Руслан Демчак отримує компенсацію за оренду житла. Крюківщина, село під Києвом. Будинок за вишуканим парканом записано на Євгена Демчака, колишнього вчителя фізкультури і батька депутата-мультимільйонера від блоку Петра Порошенка Руслана Демчака. У дворі колишнього фізрука, крім будинку, зона відпочинку із басейном і футбольним чи тенісним майданчиком. У власності ж його сина-мільйонера Руслана Демчака лише квартира на 50 квадратів у невеличкому містечку на Вінниччині. Невже батько не пускає сина пожити під Києвом під час сесійних тижнів? Відповідь намагаємося дізнатися у самого нардепа. Скажіть, я знаю, що у вас є будинок під Києвом. Замість пояснень про місце проживання Руслан Демчак тікає від нас через депутатський вихід з Верховної Ради. Можливо, він дійсно десь орендує житло. 9 ранку. За годину до засідання Верховної Ради із воріт будинку батька Руслана Демчака виїхав «Мерседес». Хто у ньому поїхав? А Руслан Демчак тут живе? Так. Тут живе? Так. А де він зараз? Чи він же поїхав? Це на «Мерседесі» він поїхав? Наверно. В Раду, так? Да? Він постійно тут, так? Да? Все тут живе, а там більше я нічого не можу сказати.
Від цих воріт до Верховної Ради всього 24 кілометри, а за воротами розкішний маєток. Тут живе легальний мільйонер і народний депутат Руслан Демчак. Не повірите, але він теж щомісяця отримує 20 тисяч гривень як компенсацію за оренду житла. За рік набігає майже 240 тисяч гривень. Щоправда, ці гроші мультимільйонер-БППшник не показує у своїй декларації. Але вони щомісяця з'являються у звітах на сайті Верховної Ради. Казав, з жовтою пресою не У спілкуюсь. вас палац на Франківщині. Ви отримуєте по 20 тисяч гривень щомісяця. Чому? Куди ви витрачаєте ці гроші? Чому не хочете використати? БППшник Руслан Демчак не єдиний мільйонер у Верховній Раді, що нишком вициганює собі 20 тисяч гривень, переписуючи нерухомість на рідню. Те ж саме робить Максим Поляков, спільник Борислава Розенблата по бурштиновій справі. Максим Поляков живе у пентхаусі на 227 квадратів у житловому комплексі «Крістал Парк». Нардеп стверджує, що це не його квартира, тому йому потрібні гроші на оренду. Я знаю, що у вас є квартира, де жити, але ви А у вас є? гроші. Ви заробітну плату ви отримуєте? А компенсацію? А я по закону не повинен отримати? 20 тисяч гривень Питання. компенсація щомісяця. Я по закону повинен отримати? Я не отримаю. Якщо є житло, Немає, в мене в Києві житла. Офіційно це квартира сестри Полякова. Гроші на купівлю пентхаусу, який, до речі, коштував майже 11 мільйонів гривень, сестрі Полякова передала помічниця самого Полякова. Це встановлено детективами і підтверджено судом. Поляков у пентхаусі і проживає. Це підтверджує охоронець ЖК «Крістал Парк». А я в 315-му, Максим Поляков до Максима Полякова. Я чекаю там. Я не знаю, не правдився ваші відповідь. Я зрозумів вас. Пішки прийду. Київські квартири записали на дружин та іншу рідню і отримують компенсацію нардепи-мільйонери. Вадим Нестеренко, що має 221 мільйон гривень заощаджень. Антон Кіссе – 46 мільйонів. Віталій Барвіненко – 23 мільйони. Станіслав Березкін – 19 мільйонів. Він потрапив під звинувачення у розкраданні 20 мільйонів доларів. Ігор Бриченко – 6 мільйонів. Олександр Долженков – 3 мільйони. Юрій Одарченко – 4 мільйони. Іван Рибак – 3 мільйони. Владислав Севрюков – 2 мільйони. Олег Мусій – 9 мільйонів гривень. Колишній регіонал, а нині член депутатської групи «Воля народу» Ігор Молоток особисто володіє маєтком у Романкові. Звідси рівно 30 кілометрів до самої Верховної Ради, навіть не до межі Києва. До будинку просто так не підійдеш. Дорогу перегороджує справжній блокпост. Приїхали до Ігоря Молотка. Так, а хто ви? Як вам позвонити? Він тут? Нас зв'язують із нардепом Молотком, але не пропускають до закритої території. Коли ми від'їхали і підняли квадрокоптер, щоб подивитися на територію згори, до нас підскочила охорона із поліцією і погрозами. У вас сейчас дрон, пересечет территорию, мы его собьем. Извините, пожалуйста. Згори добре видно, що містечко з будинком Ігоря Молотка з усіх боків оточене парканом. Всередині 3 озера, вздовж яких розтяглися маєтки. У них навіть незалежна від села нумерація. Це ранок, але біля маєтку Ігоря Молотка стоять 2 автівки, схожі на вказані у його декларації – Мерседес С-500 і позашляховик Мерседес GLE 400. У автопарку родини Молотків ще Інфініті і Тойота Хайлендер. А з нерухомості ще й квартира дружини у самому Києві. З власним будинком у передмісті Києва Ігор Молоток навіть формально не має права на компенсацію. Але отримує. Як? чому ви отримуєте компенсацію, а хоча у вас є де жити в Києві? Ну, в смислі, де в Києві? Ви знаєте, що ви ж приїжджали, це в Києві було, ви ж приїжджали до мене під будинок. Але це ж, це поряд Києвом. Поряд Києвом, десь 20 кілометрів, приблизно. Але в законі 30 кілометрів. Ага, а дивіться, а ви бачили, що там іде ремонт?
Оскільки винахідливий нардеп запитав, відповідаємо. Жодного ремонту в заміському будинку під час зйомки з коптера ми не помітили. Натомість зафіксували, що ранок власники зустрічають у цьому будинку. Тож версію не приймаємо. Тим паче, як уже казали, на випадок ремонту в родини нардепа є ще одна квартира у самому Києві. Ігор Федорович Молоток тут же у 258 живе. Да. А він зараз вдома, не знаєте? Не докладав. Ага. Молоток є, молотки в мене є, да, 10-й поверх. У вас записано на дружину. Ну то на доньку. То донька живе там. Я живу тут в готелі, де мені зручно прийти, зараз там бюджетним комітетом пройти і так далі. Ігор Молоток не єдиний, хто прикриває отримання, вочевидь, не найнеобхіднішої для нього пільги важкими обставинами з ремонтом власного житла. Народнофронтівець Володимир Шкварилюк за роки свого депутатства заробив на тендерах понад 50 мільйонів гривень. У червні 2016-го він придбав собі житло у Києві. Квартиру на 200 квадратів ось у цьому будинку. З того часу пройшло понад 2 роки, але він все ще продовжує отримувати компенсацію за оренду житла. У цьому житловому комплексі лише 39 квартир. Подібна до квартири Шкварилюка наразі продається за 6,5 мільйонів. Родина Шкварилюка не бідує через витрати. Минулого року вона розширила автопарки з 2 Volvo і Toyota новенькими Мерседесом і БМВ на 3 мільйони гривень. Але від щомісячної компенсації Шкварилюк не відмовився. Тому що в мене ремонти йдуть в квартирі. Я ж вас запрошував в гості до себе. Кажу, приїдьте подивитись по адресі, що там новозбудований будинок і там проводяться ремонти. А поки не зробиться ремонти, там ж неможливо жити. Ми приїхали. У будинку живуть люди, працює охорона. Ну і навіть якщо припустити, що через 2 роки після купівлі квартири нардеп справді затіяв у ній грандіозний ремонт, нікому, крім парламентарів, за ці ремонтні страждання не передбачені додаткові 20 тисяч гривень щомісяця. Утім, є нардепи, які навіть не вигадують схем прикриття, маючи власне київське житло. Ось це НАБУ – Національне антикорупційне бюро України. А ось за цим парканом у будинку під червоним дахом аж 2 квартири належать нардепу-поблоківцю Дмитру Колєснікову. Одна на 200 квадратів безпосередньо йому, а сусідня на 40 квадратів його дружині. Тут їх непогано знають. Я живу в городе Кривой Рог. Приезжаю в Киев и имею право, как народный депутат, на номер в гостинице. Дмитро Колєсніков – представник команди Олександра Вілкула, який 2 роки тому вже потрапив у скандал через отримання компенсації за житло. Врешті Вілкул відмовився від цих грошей. А Колєсніков, родина якого має 7 мільйонів гривень заощаджень – ні. Дмитрий Валерьевич сегодня дома? Нет. Нету? А был на этой неделе? Я даже не скажу, сьогодні не було тут. Козин – село під Києвом. Тут розташований будинок нардепа-мультимільйонера Євгенія Єллера. Один із найбільш впливових регіоналів, він у 2014 році перейшов до партії «Відродження». За цей час його статки зросли із 156 до 202 мільйонів гривень. Весь цей час Єллер отримував компенсацію як депутат без місця проживання у Києві чи 30-кілометровій зоні навколо столиці. Водночас у його декларації вказаний будинок на 1000 квадратів у Козині. Це величезний маєток на цілий квартал. Тут справжній ландшафтний парк із озерами і містками. У декларації Єллер називає себе єдиним власником цього пафосу. Однак охорона намагається переконати – ніякого Єллера немає. Ценно у вас 109. А кого вам треба? А Євгеній Борисович Єллер вже поїхав, да? В Раду? Не знаю такого. Не знаєте? Не живе тут? Ні, тут не живе. Аж раптом за кілька хвилин із будинку вилітає чорний рейндж-ровер. Ми встигаємо запам'ятати номер. Номер АН 077 КІ.
Саме такий чорний Range Rover із такими ж номерами виїхав із розкішного маєтку в Козині, і ось він під Верховною Радою, адже він належить народному депутатові Євгенію Геллеру. Тож ми не помилились ані з маєтком у Козині, ані з власником автівки, який, попри мільйонні статки, отримує з бюджету компенсацію за оренду житла. Геллер навіть не приховує свого заміського будинку і отримує бюджетні виплати, начхавши на всі правила. І не він один. Подібним чином діє власник статків у 57 мільйонів і квартири у Києві Аркадій Корнацький із БПП. Так робить Олександр Пресман, статки якого складають майже 80 мільйонів гривень, не рахуючи Майбаху, Бентлі, Порш Каєна, Рейндж Ровера і, звісно, столичної квартири. Невже у Раді нікого не цікавить реальний майновий стан депутатів, які додатково отримують на рік по 240 тисяч гривень з бюджету? Схоже, відповідь ствердна. Віталій Купрій каже, щоб отримати компенсацію, лише один раз показав угоду про оренду столичного житла ще на початку 2015-го. Я тоді, коли перший раз подавав, я показав договір оренди. Перевіряли, чи справжній договор, чи ви використовуєте його, чи він діє наступного року. Скільки разів ви ще приносили? Ні, вони більше перевірок не було. Насправді, угода про оренду житла для отримання компенсації не потрібна. Достатньо паспорту із реєстрацією за межами Києва і 30-кілометрової зони від нього. Що значить підтвердження? Є документ, паспорт з печаткою. І тому це основний документ, за яким надається. А те, що у когось є, хто, це хай перевіряють відповідні органи. Отже, депутатську нерухомість, яку можна побачити в кілька кліків на сайті декларації, в апараті Верховної Ради навіть не шукають. Договорів оренди тієї нерухомості, яку оплачують, не просять. І взагалі кажуть, що народні обранці не зобов'язані звітувати про витрату компенсаційних коштів. Надання народним депутатам України довідок від готелю чи власника житла для звітування про витрачені кошти, а також проведення перевірок управлінням справами апарату Верховної Ради України Законом України про статус народного депутата не передбачено. Петро Боднар – перший заступник керівника апарату Верховної Ради України. Понад 20 народних депутатів із власною нерухомістю у столиці продовжують незаконно щомісяця отримувати гроші, які у кілька разів перевищують рівень середньої зарплатні в Україні. Для людей з цієї будівлі пільги не скорочуються. Минулого року ми розповідали про завгоспа Нацполіції, в якого знайшлись позашляховик Мазератті. Я взагалі не знав, що у Мазератті є позашляховики. Що далі? Джип від Бентлі? І п'ятиповерховий приватний будинок. Вражаюча хазяйновитість. І нам тут в редакції здалося, що інколи завгоспі перевіряти цікавіше, ніж міністрів. Далі Марина Анцифорова про завгоспа митниці та його друзів. Ні, джипів Бентлі, вони, до речі, таки існують, в них немає, але, повірте, це не робить життя цієї компанії гіршим. Митниця Київської області. Сюди приходить вантаж з усієї країни. Ліки, продукти, машинні деталі, побутові товари прилітають сюди з усього світу. Саме це місце – точка, де вирішують, товар зайде в столицю чи його сюди не пропустять. Тож від людей, які тут працюють, залежать тисячі підприємців. Це Вадим Турманов, донедавна завгосп митниці, а нині один з керівників відділу інформаційно-аналітичної роботи. А це його колеги – Андрій Недбайло, Михайло Редько та Станіслав Делі. Ці троє відповідають за протидію митним правопорушенням. Перевіряють, чи везуть підприємці те, що декларують, чи не занижують вартість і чи правильно оформлюють документи. Та якщо перевірити самих митників, знайдеться чимало цікавого. І занижена вартість придбаних ними машин та квартир, і незрозуміле походження коштів на ці придбання, і відсутність цього майна в деклараціях про доходи.
Вадим Турманов щодня приїжджає на роботу на ефектному білому джипі Grand Cherokee. Джип задекларований, а от місце, з якого він їде – ні. Згідно з декларацією, на роботу Вадим Турманов мав би щоранку виїжджати з Петропавлівської Борщагівки, селища під Києвом. Їхати звідти на інший берег Дніпра на роботу трохи проблематично. Тож Вадим Турманов виїжджає вранці не з передмістя, а зі столичного Подолу. Камера фіксує, як він із дружиною виходить вранці із квартири, що записана на 70-річну матір фіскала і відсутня у його декларації. А як так вийшло, що ви в декларації одну квартиру зазначаєте, а виходите з іншої? В смислі? В прямому. У вас в декларації квартира на Петропавлівській Борщагівці. Що ви тут робите? Розкажіть, будь ласка. Вадим Вікторович, ви можете пояснити чи ні? Ви пояснити можете? Пізніше Турманов обіцяє, що всі розбіжності пояснить компетентним органам. Где я могу возможность жить, там я и живу. Ну, а це ж має бути задекларовано. Она задекларована, где я проживаю. Вона не задекларована. Ну, где мне надо ответить на этот вопрос, я там обязательно отвечу. Спасибо. 70-річні батьки взагалі забезпечують Турманова більше, ніж він сам себе. Квартира, з якої він виходив вранці, за документами куплена матір'ю. А Audi A6, на якому Турманова у 2017-му зупинила поліція, у власності старенького батька. Ні квартири, ні Audi в декларації ви не побачите. Хоча вже тоді, у 2017-му, постійним місцем проживання Турманов вказав не Петропавлівську Борщагівку, а Поділ. І тут ми його зустріли і цього року перед роботою. Історія Турманова дещо нам нагадала. Це ж майже точна копія історії його колеги Михайла Редька, керівника відділу оперативного реагування на митні правопорушення. І як ви за 400 тисяч гривень змогли квартиру на Протасовому Яру купити? Навіщо так робите? На Протасовому Яру 400 тисяч гривень. Як так вийшло? Редько живе в елітній висотці на Печерську. Це підтверджують консьєржі. І фото з відповідним геотегом в Інстаграм. Але цю квартиру Редько не декларує. Я тут не живу. А живете? Не живу. І ось цей Lexus, на якому ми фіксуємо митника Редька, у його декларації теж відсутній. Редько переконував нас, що авто не його. Мовляв, якийсь інший колега просто попросив припаркувати. Як так вийшло, що у вас тут ви на Лексусі приїхали, а у вас машини немає? Мене попросив товариш перегнати її, в нього машина стояла на парковці. Якщо Редько і справді підпрацьовує у свого друга паркувальником, то робить він це занадто регулярно. А друг тим часом взагалі їздить на іншій машині. Станіслав Делі – ще один колега Редька і Турманова на митниці. Це на батька Делі записаний Lexus, на якому ми зафіксували Редька. Але сам Делі їздить на роботу не на Лексусі свого батька. І паркувати Редька цей Lexus не просив. Щодо автівки, на якій їздить Михайло Редько, вона зареєстрована на вашого батька. Тобто це ваша сім'я таки користується? Це одиничний випадок був з його сторони? Чи він на ній регулярно їздить? Я за нього не можу сказати. Я за цей автомобіль з татом не спілкуюся. Тобто незалежно від вас абсолютно Михайло домовився з вашим батьком, тобто ви в цьому взагалі участь не брали, я правильно розумію? Я не приймаю. А як ви думаєте, якщо в тата є автомобіль, а я їжджу на громадському транспорті на роботу, як? Я розумію, тобто з батьком у вас складні відносини, раз він Михайлу Редьку надав покористуватися автомобілем, а рідному сину не надав, так? Я не знаю. Ага. Кому він надавав він Редьку чи не Редьку надавав, я не можу. Я розумію вас. Може по дорученням комусь продав, я в нього цього не питаю. Тож у нас є серйозні підстави вважати, що цей Lexus Редько не лише паркує, а й використовує, але не записує на себе і не вписує у декларацію. І так, це вже не перша машина, яку Редько не декларує. Про інші ми дізналися завдяки судовим рішенням. Редька тричі притягали до адміністративної відповідальності за кермом. Двічі він їздив п'яним, ще один раз проігнорував наказ патрульного інспектора зупинитися. У всіх цих випадках Редько їздив на машинах, які ніколи не світилися у його декларації. То на BMW X5, то на Volkswagen, завбачливо оформлених на батька держслужбовця.
А це ще один товариш і колега Редька по протидії митним правопорушенням Андрій Недбайло. І в його декларації теж є білі плями. Ось ця нова Шкода Суперб на донецьких номерах щорано вранці під'їжджає до будівлі Київської обласної митниці 12 жовтня. З неї виходить Андрій Недбайло, здоровується зі своїми колегами та прямує до будівлі. Заїжджала новенька Шкода до митниці і до цього. Ми фіксуємо її 26 і 28 вересня. Машину з донецькими номерами придбали влітку цього року і завбачливо зареєстрували на 52-річну матір митника Валентину Недбайло. Тож цю Шкоду, якою користується сам Недбайло, в його декларації ви теж не знайдете. Все ж таки уточнити, ким працює ваша мати. От ось ця автівка, наприклад, на ній. Дружина, значить, має один бізнес, мати інший. Ви можете пояснити, ким працює ваша мати? Я на роботу йду. Мати митника до 2017-го була підприємцем у Донецьку, продавала спортивні товари. Нині бізнес більше не веде, але за версією Недбайла купує йому не лише машини, а й квартиру. Ось цю квартиру на Петропавлівській Борщагівці, яка, звісно, теж на мамі, а не на митнику. До слова, це той самий будинок, де є квартира і у Вадима Турманова. Друзі, митники цікаві не лише своїми порожніми деклараціями, а й тим, за якими цінами купують майно. Приміром, 5-річну Honda Accord митник Делі навесні взяв за смішні 142 тисячі гривень. Принаймні, так пише в документах. Це близько $5000. За таку автівку на українському ринку просять від $15 тисяч. Станіслав Делі стверджує, що свою Хонду він пригнав з Америки. І це коштувало йому втричі дешевше. К стоимости приобретенного автомобиля на аукционе добавляется аукционный сбор, доставка сухопутная и доставка морская. Еще расходы составят порядка 4-5 тысяч долларов. Тобто самі лише видатки на доставку та супутні витрати – це $5 тисяч. А митник у декларації стверджує, що вклався у цю суму із самою іномаркою включно. А це попередня ВІП-квартира митника Редька у фешенебельному комплексі «Альпійський». Вона начебто коштувала йому 400 тисяч гривень. Це у 2017 році, коли ринкова ціна за квартири такої площі тут стартує від 4 мільйонів гривень. Схоже, хтось в рази занизив вартість придбаного майна, а отже, не доплатив податків. Офіційна зарплата усіх друзів-митників більш ніж скромна – до 15 тисяч гривень на місяць. Але це все не заважає їм їздити на лексусах і джипах до елітних квартир, яких ви не побачите в їхніх деклараціях. Ну що ж, а на сьогодні все. Якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви поділяєте наші цінності, то підтримати роботу нашої редакції можна за ось цим посиланням. Заходьте і підписуйтесь. Там само на цьому ж сайті можна подивитись і, власне, все, що ми робимо. Усі наші відеорозслідування дивіться на нашому YouTube-каналі. Там є все і навіть більше. Підписуйтесь на нього, а також заходьте до нас в соцмережі. Ми любимо ваші коментарі, ми на них відповідаємо. Якщо у вас є якась цікава тема, то це вже краще в електронну пошту, а в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.